Повільні слова цьому товариству, яке прийшло. Мені дійсно приєднатися до побажань попередніх колег бачити на нашій рідній славетній Полтавщині. Ми дійсно за 2016 році почали реалізувати єдиний в Україні громадський бюджет саме регіону, бюджет Полтавської обласної ради. І якщо ми починали в 2016 році з 2 мільйонів, то в 2020 році плануємо 9 мільйонів. Ми в цьому році, в 2019 році розпочали екологічні ініціативи, схожі, але чітко виконаний напрямок по здійсненню проєктів по екології. В 2019 році, побачивши, які популярність має той самий бюджет, чесно, ми розуміли, що потрібно дати можливість, інструмент для наших дітей. І ми заснували шкільний бюджет в честі. І хоча так само, як і з ВГБ, з українським громадським бюджетом, він не внесений в рядок бюджету України, так само поки що, на жаль, не внесений ніж шкільний бюджет в участі, але я надіюся, що ми в лютому місяці приймемо цю